Доброго дня, як завжди у цій порі вас вітають рецепти здоров'я і сьогодні будемо говорити про грудне вигодовування. З 1 по 7 серпня в Україні оголошено тижнем грудного вигодовування, тож медики вкотре звертають увагу на дану проблему. Кажуть, кращого, ніж материнське молоко, не існує. Під час вагітності груди готувати особливим способом не потрібно. Організм сам знає, як треба працювати і що коли треба включити. Молозиво є в невеликій кількості, але воно по калорійності в 3 рази калорійніше від молока. Тому його в перші дні, коли дитина не хоче багато їсти, його треба дуже, дуже небагато, 3-5 мл на одне годування. А в першу добу діти взагалі їдять проміжки великі між годуванням, тобто його багато не треба. Якраз стільки, скільки його дає мамина циця. А вже з 3-4 доби починає йти перехідне молочко, його стає більше. І тоді вже дитина стає активніша, більше смокче, більше наїдається. І ще особливість молозива є в тому, що там є особливі продукти, які заставляють працювати кишківник. Він краще випорожнюється, коли мама вигодовує дитину молозиву. Тому не треба давати якихось особливих засобів для того, щоб працював кишківник. Перше прикладання до грудей треба провести в перші 30 хвилин. Перші 30 хвилин після народження дитини. Це дуже важливо. Тому що в перші 30 хвилин відбувається так звана контамінація заселення шкіри новонародженої дитини і заселення кишківника, так скажем, доброю мікрофлорою. І тому це треба зробити в перші 30 хвилин. Для того, щоб правильно прикласти до грудей, ми повинні спочатку, ми робимо, можемо сосочком поводити по губам. Дитина відчуває запах молока, відкриває широко губи. Ми вводимо сосочок з навколишньою ареолою. Тобто вона має захопити багато і зробити собі так, як їй це зручно. І тоді буде правильне смоктання. Якщо дитина неправильно смокче, вона тоді злиться, бо вона не може добре захопити сосок, не може добре провести це смоктання, тоді виникає ці тріщини. Тріщини – це не від неправильного прикладання. Зараз можна, як методи лікування, є різні мазі, з основний компонент – це ланолін, і може бути, можна використовувати накладки або штучний сосочок в період лікування, тобто коли є ці рани. А після того, коли вже заживе, можемо далі використовувати. Але треба навчитися правильно прикладати дитинку до грудей. Правильно годувати дитину за вимогою. Особливість маминого молока, воно дуже легко перетравлюється травною системою дитини. Тому мамине молоко, на маминому молоці дитина хоче їсти часто, щонайменше 1,5-2 години. Дуже часто це є причиною переходу на суміш, бо мама говорить, мені, напевно, молока не вистачає, воно, напевно, не калорійне, бо дитина хоче їсти часто. І тому, а суміш перетравлюється довго. На суміші дитина справді робить великі перериви між годуваннями, 3-3,5 години. Для мами це якби вигідно. Погодувала, і дитина спить. А на грудях треба годувати часто. Користь маминого молока неймовірна. Навіть назву перші такі фактори. При грудному вигодовуванні ризик синдрому раптової смерті мінімальний. При годуванні грудьми немає алергії, низький процент алергії. При маминому годуванні, ну, скажімо так, діти виростають IQ вище. І ми, навіть є така приказка в Україні, що свої таланти мама передає через молоко. Тому важливість маминого годування неймовірна. Молоко прибуває не від молока згущеного, не від халви, а від прикладання до грудей. Чим частіше і на вимогу дитини прикладаємо до грудей, тим швидше встановлюється лактація. І якщо є необхідність годувати 2 грудьми на одне годування, це краще, ніж догодовувати дитину кожне годування. Тому що молоко прибуває від прикладання до грудей. Лактуюча жінка – це здорова жінка. Вона має їсти звичайну, здорову їжу, не зловживати солодким, алкоголем, нікотином, копченостями, а всі інші продукти. Це стосується і всіх овочів, і всіх фруктів. Мама може їсти, навіть споживати 1-2 горнятка кави в день, навіть може їсти чорний шоколад, не цукерки шоколадні, бо там багато ароматизаторів. І кажу, їсти все
в звичайних нормах. Виключно грудне вигодовування – це перших півроку без водного пиття. Після 6 місяців ми починаємо додавати до годування прикорми, тобто інша їжа, крім маминого молока – це рік. Після року, пише література, що можемо залишатися на грудному вигодовуванні, а можемо його залишати, якщо це до вподоби мамі і дитини. Тобто вони мають дві сторони домовитися. Якщо це добре мамі і дитини, вони можуть продовжувати годувати. Зараз мами годують і до 2-3 років. Тобто це інші види харчування плюс мамине молоко. Мамине молоко – це неймовірний продукт. Робили дослідження. Воно є різним в різні пори дня навіть. Тобто, якщо ми маємо сніданок, обід, вечеря, то якщо ми візьмемо по якості молоко зранку, в обід і ввечері, то по якості є інше. По якості є інше молоко в місяць, в 2 і в 3. Тобто, щоб ви зрозуміли, що людський організм – це унікальна система, яка розуміє, що нам потрібно. І тому я думаю собі, що і в 2 роки молоко є цінне, має те, що потрібно дитині. Ну, якщо мама дуже хоче, може поєднати і грудне вигодовування, і працю. Якщо в неї є достатньо молока, вона може його зсіджувати і зробити для себе так званий домашній молочний фонд. Тобто вона може заморожувати молоко. Воно втрачає певні свої властивості, але не в невеликій кількості. Тобто вона може собі свій банк молока робити вдома, заморожувати його і потім його використовувати, вже пастеризоване. Перша дитина може хотіти часто їсти, а друге, в неї зменшується кількість сечовипуску. Тобто це говорить про те, що є недостатньо молока. Другий критерій – це набирання ваги. Якщо дитина набирає за місяць менше, як 500 грам, це говорить про те, що вона недостатньо споживає їжі. І тоді ми вирішуємо питання, що додати. Тоді це буде змішане вигодовування. Тобто залишаємо цицю і додаємо молочну суміш. Вибір молочних сумішей є великий, бо є і лікувальні, і з різноманітними добавками. Зараз є ці адаптовані суміші. Тобто вибір є великий. Просто тоді треба зрозуміти, яку краще суміш треба для дитини вже в кожній окремій ситуації. Перш за все, це, як я говорила, це повинні вирішити обидві сторони. Так? Ну, зазвичай дітям дуже це подобається, тому що ми любимо маму і любимо те, що є біля мами. Друге, якщо мама вирішує, наприклад, йти на роботу чи туди, вона має для себе це вирішити і зробити це не болюче для дитини. Говорить про те, що якщо, наприклад, відлучити маму від дитини на 3 доби, у дитини дуже коротка пам'ять, вона за 3 доби практично забуває. І може, але не мають зустрічатися 3 доби. Або це робити поступово. Тобто, як краще обидвом сторонам. Вони мають знайти самі шлях до того відлучення. Буває, в декотрих буває це дуже болюче, а в декотрих буває легше. На лактацію впливає психоемоційний стан жінки, дуже впливає. У нас була хибна думка, що на неї впливає, наприклад, температура чи так далі. Я завжди жінкам говорю, що одна крапелька сльози вбиває 10 крапель молока. Тому емоційний стрес надзвичайно шкідливий для годуючої мами. І під час годування може виникнути так звані лактаційні кризи, в якийсь момент стає більше молока. Що треба робити? Частіше прикладати дитину до грудей і на одне вигодовування давати 2 циці. Тобто часто це годування тоді може бути щопівгодини. Тоді ми можемо прикладати теплу грілку для грудей, для того, щоб підсилити кровопостачання грудей. Можемо додати якісь засоби для підсилення лактації, наприклад, якийсь чай чи взагалі чаї. І за 2-3 дні лактація відновлюється повністю. Просто мама не повинна опускати руки, а думати, що молоко буде. На сьогодні це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.